Більше поезії в бібліотеках, понад 20 поетичних збірок Мар'яни Савки, Грицька Чубая, Василя Стуса, Ірини Старовойт, Григорія Семенчука та багатьох інших авторів надійде у 52 державні бібліотеки. Проект створено з метою популяризації сучасної української поезії в різних куточках країни. Вже наступного тижня сотні нових книг потраплять на полиці львівських бібліотек, даруючи натхнення читачам. Незабаром понад 1000 книг помандрують у 52 бібліотеки України, щоб ознайомити читачів з сучасною поезією. Маленька Емілія обожнює читати. Вона надає перевагу прозі, але поезії не цурається. Тараса Шевченка, Сковороду і інакших. А з таких сучасних Буніна Костенка любиш? Читала. Прихильники віршів зможуть насолодитися творчістю 21 поета. Окрім сучасних авторів, не забувають у бібліотеках і про українських класиків. Те, що вже ми вважаємо класикою, як Василь Стус, і те, що сьогодні представляє сучасну поезію зовсім молоді автори. І для нас дуже важливо, що львівський сегмент там присутній. Грицько Семенчук, і Мар'яна Кияновська, Ірина Старовойт. І це такий красивий меседж зі Львова, емоційний, поетичний, творчий, піде по всій Україні. Бібліотеки, в які помандрують збірки, обирали серед численного списку охочих. Вибір зупинився на тих будинках книги, де створювати тому поетичні зустрічі, читання та перформанси. Ці 52 бібліотеки – це найактивніші, найтакі інновативніші бібліотеки. І без сумніву, що кожна книжка, яка потрапляє в такі бібліотеки, вона дуже активно використовується читачами, знаходить свого читача. Акція всеукраїнського масштабу організована одним із львівських видавництв. Це черговий раз доводить, що Львів справді культурна столиця України. Мар'яна Савка й сама полюбляє римувати рядки. Саме вона й стала ініціатором проекту. Ідея насправді залучити якомога більше тих людей до бібліотек, які вміють цінувати поезію, і можливо запустити такий марафонний рух, тому що до цього можуть приєднуватися інші видавці і просто люди, котрі захочуть принести свої книги у бібліотеки, захочуть зустрітися з авторами. Ми прагнемо того, щоб бібліотеки стали місцем живого спілкування. Окрім львівських та київських бібліотек, побільшає поезії і в книгозбиральнях Житомирщини, Одещини, Чернігівщини, Миколаївщини та Дніпропетровщини. Усі книги місцеве видавництво надаватиме безкоштовно. Оксана Павлишин, Андрій Турянський, Григорій Сюськін. Правда тут.